Проститися із Олександром Цюплом до Канева прибули друзі, знайомі та односельці. Аби віддати останню шану товаришу, його побратим Сергій Зовтун приїхав із Миколаївської області. У 2019 році ми попали в одну роту, а потім нас перевели в автозвод разом. Так як я закінчив строкову службу, Сашко далі пішов по контракту. Хлопець був дуже приємний, допомагав усім, завжди шутив там. Підтримував нас, коли нам було тяжело по службі. Я як ще служив срочку, він вже на контракті був, то він їздив, ще як зона АТО була у нас, то він їздив туди, там, ну, ротація по 3 місяці була. Ту частину, що прилетіло, ми там служили разом, це також моя частина. Не стримує сліз перша вчителька Олександра Ольга Чайка. Сашуня був дуже добрим, ввічливим, товариським хлопчиком. Ми дякуємо його родині, що виховали такого справжнього героя, який захищав нас від цієї російської навали. Олександр Цюпло проходив військову службу за контрактом, мав звання старшого солдата, служив старшим водієм-електриком, розказав радник міського голови Микола Москалець. Коли ми говоримо, що 25 років – це дітки, їм служити не можна, то цей прийшов туди у 20 років, вже 6 років був щитом між злом і нами. Валерія Вишнева розказує, хоч і не близька родичка Олександру, але завжди вважала його рідним братом. У дорослому віці ми з ним дуже добре спілкувалися, зустрічалися. І коли я сьогодні їхала в Канів з Києва і приїжджала сільпо, згадувала, як ми з ним йшли, безтурботно так. Обговорювали, от коли буде нарешті день перемоги, ми з тобою знову зберемося, будемо їсти пельмені і пити пиво. Він обіцяв, що приїде до нас додому після перемоги. Я в той час взагалі була на роботі, знаєте, мені моя подруга така скидає в Полтаві, таке сталося. Я така, треба написати Саші, як там, ну, як в нього справи. Але наскільки забігалась на роботі, що я йому не написала, і мама на наступний день мені дзвонить і каже, Лір, а Саші немає. У Олександра залишилися батьки, брати і сестра. Власну родину він створити не встиг, розказала Валерія. На знак шани герою сьогодні у громаді оголосили день жалоби, сказав речник міського голови Микола Москалець. Місцем останнього спочинку Олександра Цюпла стала Алея Слави на центральному кладовищі Канева. Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне, новини Черкаси.